Рятувальники разом із каретою швидкою та екіпажем патрульних виїжджають у рейд. Вирушили перевіряти, чи надають дорогу спецмашинам водії Дніпра. Маршрут центральним мостом у бік Слобожанського проспекту. Тут перший порушник. Водитель автомобіля РНО-08, сюди автомобіля остановку робимо. Водій з порушенням згодний, пояснює, чому не пропустив спецтранспорт. Якщо у вас буде така змога безпечно надавати перевагу в русі таким автомобілям. Медицина, я завжди вступаю дорогою, завжди вступаю дорогою. У мене не було можливості. Як ваше ім'я? За спостереженням рятувальників, тих, хто не дотримується правил – одиниці. Зазвичай водії від'їжджають в бік та притискаються до узбіччя. За останній рік водії більш стали уважніше, більш частіше почали пропускати. Тобто перші дві машини, якщо стоять перед тобою, вони чують звуковий, вони пропускають. Якщо стоять чотири машини, перша машина нас не чує, тому безвихідне положення. Так, в основному, процентів 60 зараз машини, які пропускають спецмашини. Медики наголошують, неправильна поведінка водіїв під час руху спецтехніки може коштувати життя пацієнта. Всі секунди, які зекономить водій, доставляючи хворого до лікарні інтенсивного лікування, або направляючись або до зони АТО, або до аеропорту, де евакуації постраждалого, або до дорожньо-транспортної пригоди, ці секунди і навіть 30, 20, 40 секунд зможуть допомогти врятувати життя. Патрульні кажуть, подібні перевірки проводять регулярно. У такий спосіб нагадують, як водії мають поводити себе на дорозі, коли їдуть на виклик швидка чи пожежники. Згідно пункту правил 3.2 правил дорожнього руху України, у разі наближення транспортного засобу з увімкненим, спеціального транспортного засобу з увімкненим пропусковим маячком синього кольору та увімкненим спецсигналом, всі водії без винятку зобов'язані, якщо вони перешкоджають руху такого транспортного засобу, надати йому дорогу та забезпечити безперешкодний проїзд. На водіїв, які порушують правила, чекає штраф 510 гривень. Під час проведення операції водіїв, які не давали дорогу оперативно-рятувальним службам, не штрафували, а лише нагадували правила дорожнього руху. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».